Людині завжди важливо було знати, що з нею буде у майбутньому та які ж кроки можуть призвести до кращих результатів. І тому люди дуже часто зверталися по допомогу до хіромантів-цілителів ясновидячих. Чим це може загрожувати, знає Дмитро Довганчук. Ми його запросили до нашої студії. Я вас рада бачити сьогодні, пане Дмитро. І будемо говорити про те, що ж таке спонукає людину звертатись до цілителів, ясновидячих і хіромантів. І ви, до речі, цим і займаєтесь. Чому приходять до вас люди? По різним питанням, на самом деле, приходять. Ну, перше, це, звісно, здоров'я. Здоров'я, в чому взагалі на самом деле секрети хіромантії? О том, що наше підсознання дає нам можливість і предупреждение знаками на ладони предупреждает наши болезни. А так как главные два нерва идут из центральной нервной системы в ладони, ощущение, почему у ребенка, да, то есть нужно моторику пальцев развивать, чтобы речь была. Все там взаимосвязано. Все повязано на ладонях, да, то есть есть хорошие знаки, либо наоборот нехорошие знаки, которые говорят нам, когда, в каком возрасте у тебя появится тот недух и как его можно исправить. Але ж, знаєте, як часто буває, людина побачила, що ай-яй-яй, у мене щось там є тут на долоні, в мене є якась лінія, з якою потрібно щось робити, а вона ж є. Тобто від мене не залежить вже нічого, вона вже тут є. І дуже часто люди дізнаються про це як негативний знак, як те, що може зіпсувати все життя. Це можна і справити. Я вам розкажу маленьку, коротку історію. Розкажіть, будь ласка. По поводу свого племянника. Ну, в общем, как-то еду я в поезде, я очень много перемещаюсь, и звонит мне моя сестра, говорит, вот там, у него там такой-то приступ, я говорю, будет операция 100%, вот, в течение 2 дней. И, в общем, его напичкивают обезболивающим, в общем, и выписывают на следующую, он переночевал в больнице, выписывают все с больницы. Я говорю, будет операция 100%. Они едут в другую больницу, да, то есть перенасыщение уже в крови, уже практически разлагается этот аппендицит, его резко оперируют. Есть моменты те, которые можно исправить, а есть такие моменты, которые можно предупредить и исправить, а есть моменты, которые исправить нельзя. Тобто ви отак от все бачите як людина, яка цьому не вчилася, а у вас є якийсь смотрите, дар, чи як є ви? Прогнози, є предсказання, є вероятність. Це три різних вещи. Тобто ви займаєтесь тим, що прогнозуєте щось? Чи як? То, що можна ісправити. Те, що можна виправити, ви прогнозуєте. А те, що не можна, то ви вже не кажете про це. Ну, є там моменти, які можна предупредити, скажімо так, ну, в різні там такі моменти. А що стосується навчання, то я дуже багато їжджу і навчаюсь. І в Германії навчався, і в Ізраїлі навчався, і в Індії є інститут хіромантії, і в Канаді є інститут хіромантії. Тобто це офіційні, государственно прийняті учреждення, які обучають, виховують хіромантів, так? Професіональних, а у нас в Україні є щось подібне? У нас в Україні, к сожалению, нет. Чому? Як ви думаєте? Я думаю, що, мабуть, не заінтересованість є в цьому плані определенна. Є школи, допустим, школи астрології, школи рун. Есть сами мастера читают определенные школы или дают определенной базе знаний по хиромантии. Но там же есть и хиромантия, и хирология, и хирогномика. Ну, там есть распределения разные. Я вообще пришел к этому с криминалистики. Отпечатки пальцев, да, то есть психология, дактилоскопия, отпечатки пальцев и описание психочеловека. К чему он способен, его таланты, предназначение, это все по отпечаткам пальцев. На нынешнее время очень много есть программ, которые по отпечаткам пальцев рассказывают тебе очень многие вещи, и они действительно реальные.
И у них вероятность, да, то есть попадания 95%. А хиромантия? Насколько точно там выставки можно сделать? Что касается отпечатков пальцев, именно компьютерной диагностики, сейчас уже появились такие методики, я вот видел и в Канаде, и в России, и в Индии, те, которые 95% точность вероятности именно по профориентации, по здоровью, вот, и по перспективам карьеры. Именно то, что, а то, что касается хиромантии, хиромантия – это линии на руках. Это немножко меньше процент вероятности, 85%, но это то, что можно поменять. Отпечатки пальцев не меняются. Так, и кажуть, что линии, линии на руках изменяются теж, да. Залежно від когда того, чим ты меняешь свое сознание, людина. Подсознание, когда у тебя появляется духовный рост, желание расти, то у тебя и линии меняются. Угу. А якщо, наприклад, ви бачите щось страшне, ви можете сказати людині, що тобі треба бути обережним, обачним, а людина потім... Можна сказати, що до определеного возраста не садись за руль. Угу. Так. Или, допустим, я вижу у человека травматичный спорт, например, там, да, то есть плавание на каное, я говорю, ну лучше тебе просто плавание. Угу. Чем на каное, да, там его унесет течение, либо еще что-то. Ну, ви це бачите, тому що просто травматичний спорт, це ж можна кожній людині таке сказати. Чи є там просто, смотрите, які моменти. Є знаки на ладонях, а є прям рисунки, картинки, мультики. Нічого показані. Собі. Да, то есть імена мужей, дітей. Як це так? Ну, от так. Не і знаю, когда мастер смотрит на лінії, то это ему показывается. А скажіть, от часто зустрічалися вам на вашому шляху циганки чи ті, які дивляться на долоні і кажуть, от, ну, але ж вони всі розуміють, що вони просто гроші заробляють, так? І їм, їм хочеться задурити тобі голову, а не сказати щось справді суттєве. Що, смотрите, що касається циган вообще. У них є определенний дар гіпноза, а не гадания. Очень мало среди цыган профессиональных пророков, ясновидцев такого плана. Но то, что у них этот талант есть, считать фантом человека даже не по руке, а просто глаза в глаза, и они обладают гипнозом, и это генетический дар, это факт. А треба вот їх то, остерігатися, от як ви думаєте? Ну, якщо вони виманюють з вас гроші, безусловно. Але можуть сказати і правду, можливо. Вони дуже хорошо считують емоції, ті, які у вас присутствують в голові, ті, які вас дуже сильно остро беспокоять. Це 100%. І вони цими емоціями в дальнейшем маніпулюють і структуризують свою вигоду. Ось так, бачите, тому треба їх остерігатися 100%. Ну і серед них є небольшое количество дійсно класних професіоналів. А вони ж ніде не вчилися, це просто те, що їм передається. Это дар. Так, вони вчаться, можливо, від мами там чи від бабусі. Я вам скажу, всі вот эти вот знания, то, что касается народные, те, которые там люди лечат землей, молитвами, выкатывают яйцом, навоск там, все что угодно, молитвами лечат, руками лечат, да, то есть это все интуитивно происходит. И потом, когда у них включается поток, ну там два потока, да, то есть свой поток и информационно-энергетический поток, то человек уже потом сам осознает, что он делает, как он понимает. Сначала он к этому приходит неосознанно. Я пришел осознанно, потому что я пришел, да, допустим, в 13 лет меня бабушка сама привела, но она это уже все умела, делала, лечила людей. Але ж від шахраїв ніхто не застрахований. Шахраїв, на жаль, дуже багато, особливо в цих справах. Я вам скажу такий момент. Я сам учасник битви екстрасенсов. Пошел туда, да, то есть посмотреть, что ж это такое, зачем, с чем это едят. Определенные моменты там есть. Да, то есть... Вы выиграли? Нет. Скільки вам проєктів вдалося пережити, так би мовити? Дві зйомки, виходить, в двох серіях поучаствував. Угу. От, ну, це таке, це определенний життєвий досвід. Ну, насмотрелся інтересних вещей. І що ви можете сказати, там професіонали чи просто це... 60 на 40. Ага, так.
есть, вы же понимаете, программы, они и называются так, что это часть шоу. Понимаете? Але то ж есть... варіант того, що люди щось бачать, так? Безусловно. Є. Безусловно. Конкурс очень большой. У нас в Україні чтобы, багато таких чтобы, людей? Да, у нас в Україні немало таких людей. Просто знаєте, який момент? У кожного своя спеціалізація, специфіка. Кто-то медіум, кто-то ясновидящий, кто-то пророк, кто-то лекарь, знахарь, целитель, кто-то, да, допустим, со смертью общается, кто-то еще с чем-то. Але ж, справді, такі знання, вони дуже небезпечні, тому що... Безусловно, нужно людям говорить тот поток інформації, на который он готов. А ви таким чином дієте, чи, можливо, ви оперуєте іншими знаннями і інакше ставитесь до тих, хто приходить до вас, хто потребує вашої допомоги? В якому сенсі? До вас приходить людина, наприклад, так, а ви оперуєте якимись знаннями, і ви можете сказати Его, їй да, те, що своїми знаннями, ті, які я считываю з нього, з цього чоловіка. Його навіть дані, о яких він не знав. Допустим, на руці 100% написано, прийомний ти ребенок или нет. І ти воспитуєшся не у своїх батьків, не у своїх кровних родителей. А як ви думаєте, можливо, людина не мріяла про те, щоб їй це сказали? А ви представте, що чоловік знаходить своїх реальних родителей. Можливо, це і не треба. Или знаходить своїх братів і сестер. Можливо, але є така інформація, яку, можливо, людина б не хотіла почути. І їй би краще було жити Конечно, так, як є. Ну, ви ж розумієте, тут же ж потрібно бути тонким психологом, наскільки чоловік готов принять эту информацию, поэтому, да, то есть у меня два психологических образования, один военный психолог, военная психология и классическая семейная психология. Тобто ви отак стільки знань отримуєте, ще вчились в різних у країнах. У мене різне образування, помимо психології, ще два образування по другої спеціальності. І що? Ви от настільки запитані, люди приходять і переважно хочуть подивитися, що в них на долонях, чи як відбувається ваше спілкування з людьми? Є і по енергії видно. Да, то есть человек приходит, и по нему уже видно, с какими вопросами, с какими проблемами он приходит. А як ви думаєте, от чи не варто людині просто працювати над собою, ставити собі задачі, Хорошо, ці, а жити человека, спокійним, смотрите, нормальним життям? Для чого їй себе налаштовувати на різні ризики? Приходити і щоб тобі хтось щось говорив, щоб ти щось виправляв, ти ж можеш і сам це все зробити. Для чого допомога? Якщо у чоловіка стоїть там родові порчі, прокляття, зглази, негативи, заговоры, наговоры и всякие энергетические, скажем так, вирусы, то человек не способен сам изъять это у себя. Это, знаете, как барон Мюнхгаузен сам себя поднимал из лужи. Это крайне редко, это делают мастера. Те, которые занимаются йогой, медитацией, хатха-йогой, да, там, деревотерапия, камнетерапия, такого Дмитро, плана. А от вам не здається, що це все нісенітниці? А що насправді людина може керуватися тим, що в неї є? Хорошо, ви пользуєтесь мобільним телефоном, ви ж не знаєте, як да, імпульс і звук туди заходить. Ну, воно працює. Але для цього було зроблено дуже багато досліджень, і людство прийшло до того, щоб ну, і люди доказали то, що біополе, воно існує, воно впливає на чоловіка. І то, що один чоловік, ми сидимо, общаємося, ми благополучно на друг друга впливаємо, а хтось другий присоединиться к нам, да, то есть з другої енергії, він буде нас дисонувати. Можливо, але просто треба не спілкуватися з тією людиною, це з якою вже доказано. Вам неприємно. А якщо у вас начальник такий? Ну, или подруга такая. Різні бувають випадки. Я вам говорю, независимо от того, хотим мы знать правила физики, физики тела. У нас у каждого есть биополе, физика тела. И у каждого есть своя вибрация, и каждый вибрирует на своей волне. И мы вибрируем, да, то есть на концерте, допустим, у одного там певца мы вибрируем по одному, у другого певца мы вибрируем по-другому.
Звичайно, і, так. Опять-таки, і ці енергетичні потоки ми можемо посилати очень-очень далеко. Можемо. Злость, зависть, прокляття, все остальне. Звичайно, можемо, але нам же краще позбуватися цього всього, так? А якщо у чоловіка злоба, обіда, емоції не контролюються? Працювати над цим? Є і інші методи? Ой, ви знаєте, люди хочуть волшебну таблетку. А, ось що. Тобто до вас приходять ті, які не хочуть над собою працювати, а так, щоб їм щось вже зробили за них. Люди хочуть, щоб по щучому веленню. І вони тому і желають другим людям, понимаєте? Ясно. І як часто вам доводиться виправляти чужі помилки? По-разному. Я вам скажу, ошибки тут, как бы мы взяли такой пласт, есть немножко другие пласты, когда у людей нет детей, например. Угу. Да? И у них есть блок на деторождение. Если этот блок снять, у них будут детки. А як можна за допомогою хіромантії це зробити? Нет, это є просто знаки по хіромантії, которые, допустим, вот не было детей там у пары 8 лет, а у них есть, допустим, зазор в течение 2 лет иметь ребенка, но там нужно энергетические практики. Угу. И это показывает, подсказывает хиромантия, да, то есть какие применить инструменты уже энергетической практики, это опять-таки физика тела, нужно работать в паре. Так. Ну, Дмитро, я думаю, що багато наших глядачів хотіли би зараз дізнатися, які ж у них лінії є на руках, на що треба звертати увагу, можливо. А можливо, взагалі не дивитися на свої долоні, а просто собі нормально Почему? Жити. Я вам порекомендую даже некоторые моменты. Во-первых, линия жизни. Да? Линия жизни. Це всі знають. Да, лінія долі, серця. Смотрите, і лінія життя. Жизни. Много панікерів приходять ко мне з трясущимися ладонями. И я вам скажу один такой секрет. Длина линии жизни, короткая, сразу говорю, короткая линия жизни ни в коем случае не говорит о коротком продолжительности жизни. Есть людей, у которых я видел 90 лет, и у них короткая линия жизни. Но при этом у них очень сильные ангелы-хранители, очень сильная линия рода, и она их оберегает. И человек проживает 92 года. А є дуже длинні лінії життя, і чоловік проживає 47 лет. От скажіть, там є настільки цікаво моменти... людині це все знати? Я буду жити, ну, наприклад, от я буду знати, що я живу там, не знаю, там до 100 років я буду жити. От, наприклад, я це буду знати. І що? Від того мені стане легше, чи я буду знати, що я проживу 50 років? От яка різниця? Ну, я просто не розумію. Я не знаю. Я вам скажу, що бувають приходять пацієнтки, пацієнти, клиенты, которые не знают. Допустим, вот там у меня было в Днепропетровске, это 2 года назад, я выступал на одном мероприятии, и 32 года барышни, 2 детей, и я говорю, тебе срочно в гинекологию. И у нее констатируют, да, там первая, вторая степень онкозаболевания. Она говорит, Дима, я бы никогда не подумала о себе, что у меня такое живущее, нормальное, спокойной жизнью, с мужем, благополучно, все классно. Да, то есть, и, ну вот так. Ага, и она уже пошла к врачам, да, то есть, лечиться, смотреться, как лучше, как это все предотвратить. Предупрежден, вооружен. И все вышло добре? Да. Многие даже приходят, когда говорят, ой, так неинтересно, у меня ничего нету, там ни порчи, ни зла, там ни проклятий. Что ж мне теперь делать? Я говорю, развивайся. Угу. Тобто ви можете направити. Да, он... Скажіть, а себе? Ви можете себе контролювати? Свої лінії? Звісно, я знаю свої можливості, свої ресурси. І куди потрібно йти розвиватися? Ну що, так розкажіть тоді, добре, скажу, три оці лінії. Я вам скажу, що я своего сына, я увидел на руках мамы ребенка сразу. Я вот лицо еще не сильно ее запомнил, а вот посмотрел на ее руку, и там сразу было написано «мой сын». Слушайте, та вы страшная людина. Взагалі, мені вже страшно з вами спілкуватися. Вот в чем момент. А як ви це бачите? Може ви навчите нас теж бачити по лініях щось?
Что конкретно вы хотите? Вот смотрите, есть не, линия судьбы. Не просто судьбы. Я, можливо, є люди, які теж хотіли би дізнатися, що більше, я вам скажу так, що у них є на долонях. Я читаю мастер-класи. У меня есть YouTube-канал, там, где я рассказываю, да, мастер-классы даю, занятия, уроки. Там есть очень разные мастер-классы и по хиромантии, и по эзотерике, и по физиогномике чтения человека, по лицу, мимика, жестам, и по нумерологии, и по взаимоотношениям, по энергии взаимоотношений. Там многие моменты я рассказываю. А скажите, это важно знать взагалі людині? Я вам скажу один такой момент. В царской России урок хиромантии с 1870 по 17 год был обязательным. Угу. Как у достойных девиц, так и у кадетов. Угу. Они и сами скрупулезно потім изучали свою судьбу, свою руку. Потім своими знаниями. Да, как бы исправить. Угу. Если у человека положено по судьбе ранение, то что он свою психику настраивает, чтобы он был более аккуратный, более внимательный, более осторожный. Многие знаки можно предупредить. Але уберечь ж написано, себя, але уберечь так себя. Мабуть, неможливо. Уберечь себя. Вы думаете, это можливо сделать? Безусловно. Я видел руки, которые люди меняли очень сильно. За уже який і період часу можуть змінитися ваші лінії? От 2 недель до полугода. Если, допустим, вот ко мне приходит девочка молодая, лет 17, ну, пример из жизни, да, это было в 2011 году. Я говорю: Аня, ты выйдешь замуж за иностранца, который намного старше тебя возрастом. И через 2 недели она его встречает, и у нее руки кардинально меняются, то, что показывается, да, то есть у нее переезд, то есть эмиграция, учеба, а только потом, через 3 года, они встречались вместе, и только после этого супружеский союз, дети, все остальное. То есть так вы сразу побачили, что там на руках? Да. И через 2 недели она буквально его встретила. Ясно. Ну, справді, ці лінії, по ним можна зробити якісь висновки, так? Количество дітей, переїзд, уїзд, еміграція, образование, куда можно идти. У нас на самом деле много линий. Линия жизни, линия ума, линия сердца, линия судьбы. Это основные 4 линии. Mm-hmm. Вот по ним можно выяснить переезд, уезд, эмиграция, продолжительность жизни, ресурс здоровья, интеллект, развитие, степень организации психики, куда пойти учиться, где можно работать, количество детей, заболевания, ресурсно-энергетический потенциал, предназначение. Дуже багато всього можна, як ви кажете, прочитати по лініям, але все одно, знаєте, от мені цікаво, чому ж люди, які от так часто ходять до хіромантів, чому вони не можуть знайти свій стержень? Тобто вони почему постійно часто? У пошуку ви вважаєте, що приходять, часто? Сумніваються, запитують. Тобто це люди, які не впевнені в собі і в своїй життєвому шляху. Ви знаєте, коли класно, коли приходить очень уверенный, но там уже повний крах. Тобто ви вважаєте, що ця людина прийшла пізно, а треба було раніше? Некоторі моменти, да. Є такі люди. Коли приходить, і ти його предупреждаєш, говорить, ти потеряєш. У мене є такі клієнти. Ти потеряєш завод. От у мене там один є клієнт. У нього був завод. Хорошо работал, небольшой завод. Класс. Я ему говорю, ты потеряешь. Если ты, да, то есть вот так вот будешь идти, как ты идешь, ты потеряешь. Хотя человек очень стабильный бизнесмен. Прошел год. То, что произошло, то произошло. А скажите, потім люди на вас не скаржаться, що якби ви не сказали, то можливо цього б і не сталося. Ну, это ж його дійство. Потім не запитують, а это для чого вам были, треба правильно? Було це сказати. І у нього було це вже написано, предначертано. И можно если бы я даже не встретился на судьбе ему и не сказал, он все-таки подушку безопасности простелил. Тобто він почув і зробив висновки, так?
і собі там, можливо, план Б придумав. Один такий примір. Коли Мессинг був на території Совєтського Союзу, Мессинг сказав Сталіну, що його син Василій, да, може погибнути в авіакатастрофі. Так от, і там була, по-моєму, хокейна команда. От хокейна команда погибла, розбилась на самоліті, а син Василій поїхав поїздом. Ага, тобто так можна передбачити щось, так, якісь негативи і змінити щось у своєму житті. Звісно, безусловно. І здоров'я точно так же, і кар'єру. Якщо людина б'ється головою, да, об лед в кар'єрі, а йому положено вже як 2 роки бути не тут, а за границей працювати, і у нього успіх, діяльність, розкриття свого потенціалу за границею. І що, так можна прям вірити тому, що у вас написано доля? Предназначення – це наше підсознання. Це, да, то есть, це наша місія. Це наш фатум. Так. І навчіть, дуже швидко і коротко, ви зможете це зробити? Навчіть нас керуватися тим, що є у нас всередині. Якщо ви вже знаєте, як це робити. От як ви це робите? Внутрі в якому сенсі? Всередині кожної людини є той потенціал, про який ви вже сказали. Тобто, нам треба просто навчитися ним керуватись. Можна слухати себе. Слухати себе як? Не слухати колективне, безсознательне, то, що да, то есть, мені щось потрібно зробити і щось красиве одягнути. А то, що хоче твоє серце, твоя душа. Що приносить радість в твою життя, реальну радість. Не то, что ты работаешь уже бухгалтером 15 лет, а радости нет. Или ты работаешь на заводе, а дальше ты понимаешь, что ну куда дальше. Все одно и то же. А меняться внутри творчески, расти внутри себя и радовать внутри себя самого, это и есть качество жизни, которое человек должен приобрести. Многие приходят и говорят, какое мое предназначение? Предназначение, гармонизация души, тела, сердца и ума в одном человеке. Гармонизация, правильная вибрация, кайф, любовь, благополучие, улыбка. Ну все, бачите, дуже просто, але просто ми повинні... Просто от слова «рост». Ми повинні цим керуватися, так. Дуже часто ми забуваємо, йдемо по зазначеному шляху, який, можливо, зовсім не наш. Безусловно, очень часто. Хотят карьеру, там, девушки хотят карьеру, все, закончилась личная жизнь, блокируется. А как только получает какую-то должность, блокируется личная жизнь. Буває таке, буває, хочуть вийти заміж, а, можливо, і не треба за ці... За... Да, именно за, это, за цього чоловіка. Именно за этого мужчину так. І не нужно, зачем страдать, если у тебя в дальнейшем стоит именно твой партнер, который действительно твой партнер, родная душа, которая тебя уже ждет. А ты до сих пор стучишься в закрытую дверь. Он просто тебя не зовет. Ось так багато цікавого буває. Насправді треба себе слухати. Розуміти себе, але і цьому треба вчитися. Безусловно. Як ви дійшли до того, що почали себе розуміти? Чи довго я довелось? Я дуже багато вчився. Іскав різних мастерів. Те, которые давали, и я такой очень большой скептик, пока я 15 раз на это все не посмотрю, не утвердю, скажем так, не увижу реальное знание у этого человека, реальную энергию, потенциал и результат, самое главное. Тогда я к этому человеку прислушиваюсь, я нашел определенное количество мастеров за последние, скажем так, уже 20 лет, которые я принимаю людей, я с 16 лет принимаю людей. Вы уважаете себя особливым? Нет. Вы не особлива людина? Нет. Але почему, я здібності? Вам объясню, потому что таких людей много. Одни люди запрещают себе это чувствовать внутри, а другие, наоборот, это развивают. Но на самом деле таких очень много. Прозорливых, ясновидящих, разных мастеров. И душа сама чувствует свой путь. Ну що ж, Дмитро, я рада, що сьогодні ви прийшли і не розказали, от, що є там у нас на долонях, так?
а більше зосередили увагу на тому, що треба себе слухати, відчувати і іти так, як вам хочеться, не так, як наша того вимагає. Наша лінія – це вібрації душі. Так, не так, як вимагає наше життя, а так, як хоче наше серце. Тому от я вам за це хотіла подякувати. Сподіваюсь, що наступного разу, можливо, ми ще про щось поговоримо. А ми, я думаю, більше, мабуть, в рисунках будемо показувати. Можливо. В ілюстраціях так буде більш цікаво. Ну що ж, дякую вам.